Radio.ua Chicago. Ну, також днями, друзі, ми згадували нещодавно, що в Америці може бути потенційно дефолт. І сьогодні хотілося б трішки більше поговорити, що це означає для України. Отож, понеділок міністерка фінансів США Дженет Єлен в листі до спікера Палати представників США Кевіна Маккарті застерегла, що вже в червні не буде можливості повністю обслуговувати платежі, якщо не буде рішення щодо підвищення боргового ліміту. Вона в листі наголосила, що це зашкодить позиції США як світового лідера і поставить питання про здатність захищати інтереси національної безпеки. З огляду на теперішні погрози і, власне, прогнози багатьох аналітиків, Конгрес обов'язково має діяти якомога швидше, щоб збільшити борговий ліміт і надати довгострокову впевненість, що уряд продовжить проводити платежі, йдеться в листі. Про те, що загроза дефолту США може негативно вплинути на роль США у протистоянні світовим автократіям, в лютому попереджали й колишні очільники Пентагону Леон Панетта і Чек Гейгер. В спільній статті, де для політиків експерти застерегли, що дефолт зашкодить довірі до економічної міці США і підштовхне Путіна діяти більш активно у війні. У війні, власне, яка зараз триває на території України. І це є важливим і для нас зараз з вами розуміти, що дефолт Америки – це не тільки залишиться проблемою внутрішньо в Америці, це також попливає на ту підтримку, на найбільшу підтримку, яку ми зараз отримуємо від Сполучених Штатів. Радіо UA Чикаго.